Щось я все пробую, а воно ніяк. Менше з тим. Привіт, мене звати Макс. Ви дивитеся Bihus.info і почнемо з питання. Які історії про декларації депутатів ви від нас чуєте найчастіше? Давайте перелічимо. Перша про дуже багатих родичів. Багатіють вони зазвичай доволі різко і одразу все добро віддають народному обранцю. Віддають квартири, машини, будинки, гроші, дуже багато грошей. І віддають від душі, собі лишаючи хіба що скромний ланос і однушку десь в області. Скажіть, будь ласка, ваш зять, пан Олександр Кучний, казав, що ви подарували доньці ваші 6,5 мільйонів гривень. Це правда? Може й більше, йди, Сара. Може більше, в нас був бізнес свій. Друга про фантастичні акції. Ну дивіться, це для пересічного киянина квартира в Києві коштує зараз десь від 3 мільйонів гривень. Для народних депутатів діють постійні магічні дисконтні лінії. Вони купують машини, будинки і квартири чи не дешевше за собівартість. Ну, зате в деклараціях все гарненько сходиться. У вас задекларовані два ленд-крузери, якщо я не помиляюся, за 20 тисяч. Це 20 тисяч гривень чи доларів? Чого це? Гривен. А ви вважаєте, це реальна ціна для ленд-крузера? Они были битые. Третя про купи вписаної в декларації готівки, якими потім дуже зручно пояснювати розкішний спосіб життя на депутатську зарплату. Я зробив ставку на футбол, на команду «Шахтар». Ні, я ні в якому разі не сперечаюся, є аскети, які збирають, але найчастіше це просто спосіб всіх намахати. Бо ніхто ж не полізе до тебе під матрац рахувати твою готівку. От вони і вписують, скільки придумують. І зазвичай це все різні історії. Сьогодні ж у нас унікальний випадок. Все оце примудрився поєднати в своїх деклараціях один народний депутат. І ви абсолютно точно про нього вже чули, адже свою роботу в парламенті він почав з дуже гучного скандалу. Гучних скандалів. Ми постійно в нашому комітеті працюємо, опрацьовуємо це ганебне явище, яке я називаю корупцією, так? Роман Іванісов – вигнанець зі «Слуги народу», який сьогодні представляє дивне парламентське утворення «Відновлення України». За роки депутатства Іванісов і його родина скупилися так, що сьогодні їм можуть заздрити професійні київські рантьє. В цій історії буде все – матір-мільйонерка, квартири і паркомісця в дуже дорогих житлових комплексах і, звісно ж, родзинка – люксовий котедж, що за декларацією поки обійшовся родині нардепа в ціну обшарпаної двушки в області. Все, коротеньке, але традиційне нагадування про підписку на канал, бо як інакше ви не пропустите наші нові відео. І ще одна малесенька ремарка. Я весь серпень просидів в кадастровій карті в пошуках обновок народних депутатів. І знайшлося там чимало. Тож будемо вважати цей матеріал початком нашого невеличкого циклу. Все, погнали, бо дуже хочеться все це діло показати. Ситуація дуже жахлива. Корупціонери сидять на місцях, розривають того бюджету. А люди, які живуть в селах, в районах, вони не бачать цих грошей. Почнемо з короткого нагадування про персонажа. Роман Іванісов родом з Бердянська. Попри це, до Верховної Ради він в складі «Батьківщини» був депутатом не Запорізької, а Рівненської облради. Потім намагався затриматися там же ще на одне скликання, вже від блоку Петра Порошенка. Паралельно займався бізнесом. Влітку 2019-го він, очевидно, витягнув щасливий квиток, обравшись в парламент від президентської «Слуги народу». Як? Історія замовчує. Тодішній лідер «Слуг» на Рівненщині Дмитро Соломчук заявляв, що на відбір кандидатів до парламенту було мало часу. Мабуть, це варто читати як «Гребли перших ліпших». Ця випадковість вибору швидко почала вилазити боком, бо ж далі смуга для Іванісова стала вже чорною. В листопаді в мережі з'явилася інформація про те, що новоспеченого нардепа в 90-х судили за групове зґвалтування. Соцмережі гуділи. Ще не звикла до масштабних скандалів президентська команда взялася це активно комунікувати. Втім, коментування це було своєрідним. Спочатку тодішній генпрокурор Руслан Рябошапка підтвердив цей факт, заявивши, що судимість вже погашена.
При цьому прес-служба самої Генпрокуратури слова свого очільника спростувала, додавши до повідомлення магічне «перевірка ще не завершена». Включився і президент Володимир Зеленський, пообіцявши змусити цю людину скласти мандат, якщо такий факт підтвердиться. Ще за пару днів інформацію офіційно підтвердив суд. Втім, сам Іванісов обмежився звичним «це все фейк» і на 1,5 місяці зник з Верховної Ради. Але навіть не приходячи на роботу, примудрився одразу ж вляпатися в ще один скандал. Тоді ж, восени 19-го, наші колеги з четвертої влади з'ясували, що народний депутат збрехав про свою вищу освіту в 2 університетах – Запорізькому національному і Бердянському університеті менеджменту і бізнесу. Там, в сенсі в університетах, на запити журналістів відповіли, що така людина в них не вчилася і не отримувала дипломи. В університетах дали відповідь журналістам, що ви там не навчалися. Я ж вам кажу, що приїдуть фахівці, яких я долучив, і все ви знаєте. Згодом ви все узнаєте. Тоді фракція, схоже, подумала, що простіше позбутися такого свого члена. В грудні Іванісова, який на той момент досі був відсутній в Раді, виключили з фракції «Слуга народу». І що? І нічого. Забулося, проїхалося. Мандат лишився в Іванісова, Іванісов лишився в Раді і тепер представляє тут депутатську групу «Відновлення України». Представляє разом з такими стовпами парламентаризму, як, наприклад, підозрюваний утікач Артем Дмитрук, білоруський візитер Євгеній Шевченко чи також екс-слуга Олександр Юрченко, чи його помічника якось затримали з хабарем. Але там теж все і проїхалося, і забулося. Але ще яскравішим виглядає той факт, що в парламенті Іванісов трудиться в якості члена антикорупційного комітету. І зараз ви зрозумієте, в чому ж тут жорсткість іронії. Все, з нагадуванням про персонажа закінчую, переходжу до справ антикорупційних. Так, я прекрасно знаю, що ви звикли дивитися наші нові випуски вечорами і в основному в понеділок або в четвер. Ми вирішили трошки поекспериментувати і з часом, і з днем виходу, власне, через це ви дивитеся зараз сюжет вранці у вівторок. Якщо вам це подобається або не подобається, якщо так зручніше або менш зручно, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми обов'язково дослухаємося до вас. Спасибі. Заходив Іванісов в парламент з дуже й дуже скромними активами, але геть не скромними підматрацними доларами. Що зі старту змушує засумніватися в тому, що в той момент ці нулики не вписувалися в документ зі стелі. От дивіться. Це декларація Романа Іванісова за 2019 рік. Тут є старенька крихітна квартирка в Києві, на Дружині, ще одна більша, але не його, просто дали покористуватися. Є ділянка і будівля зерносховища на ній в Рівненській області, є земля в Бердянську і невеличка квартирка там же, є ще ділянка в Запорізькій області. Що тут ще? На той момент 10-річна BMW, теж не своя, а ще свіжіший, але вкрай демократичний Mitsubishi ASX у дружини. Є ще заробітки, які ніяк не корелюють з вказаним в біографії бізнесом. Ну дивіться, до того, як потрапити в парламент, тобто за півроку 2019-го, Іванісов, нібито ж займаючись бізнесом, отримав 56 тисяч гривень зарплати. Дружина за весь той рік заробила 37 тисяч гривень. Ще 22 тисячі принесла оренда, підозрюю, що здавали землю. Якось так. Але при цьому, якщо глянути в графу заощадження, то бачимо пару мільйонів гривень, 760 тисяч баксів, 100 тисяч євро і ще 23 тисячі фунтів докупи. Цікаво, чи не для цього потрібна була будівля зерносховища на Рівненщині? Не в чужих же хатах все це добро тримати. Якщо без жартів, то вже тоді в цій декларації нічого ні з чим не клеїлося. Як при таких заробітках можна мати такі заощадження? Чому з такими заощадженнями родина, по суті, не мала власного житла там, де працювала і користувалася чужою старенькою машиною? Звісно, це лише питання. Не безпідставні, але все ж питання. Власне, ще тоді, у 2019-му, після того, як новоспечених слуг народу повезли на те саме легендарне депутатське навчання в Трускавці, ходила чутка про була рекомендація вписувати багато готівки, щоб потім не виникало питань. Для чого?
Ну бо значній частині слуг, за словами навіть самих же нардепів, в подальшому щомісяця до офіційної депутатської зарплати видавали неофіційний депутатський конверт. Ну і щоб дебет завжди сходився з кредитом, графу з готівковими заощадженнями і варто було роздувати, що потім цими ж заощадженнями і пояснювати майбутні дорогі покупки. Родина Іванісова ці покупки почала робити чи не одразу після того, як він став нардепом. В лютому 20-го дружина нардепа Марина придбала новенький Mercedes GLE 350. Дуже контрастує з ASX, на якому вона їздила 7 років. Обійшлася машина в 2,5 мільйони гривень. Через 2 місяці родина знову погнала в автосалон. Німецький преміум, схоже, припав до душі Іванісовим, тож дружина купила ще один екземпляр – крутіший GLS 400. Виклала вона тоді за нього 3 з гаком мільйони гривень. Відтак, тільки на авто і тільки за перших кілька місяців 2020-го родина витратила щонайменше $200 тисяч. В той же період дружина нардепа, схоже, вирішила закрити також житлове питання. Марина Іванісова зробила фантастичну інвестицію, вклавшись в одразу 3 паркомісця, 3 місця для велосипедів і 2 великі квартири в ЖК Манхеттен, що гордо закриває собою центральний київський РАЦ. Це доволі дорогий комплекс. За квартири дружина нардепа в той момент віддала в районі $250 тисяч. Порахувати паркінги і веломісця, кожен метр яких зазвичай коштує сильно дорожче за квартирний, складно, бо історичних даних про ціни на такий тип нерухомості в цьому ЖК не збереглося. Втім, навіть якщо рахувати їх по вартості метра житлової нерухомості, то це ще мінімум $70 тисяч. Це означає, що в перші півроку 2020-го на нерухомість і авто родина нардепа Іванісова витратила понад $500 000 – левову частку всіх своїх заощаджень. Родинні ж доходи в той момент все ще не назвеш казковими. Сам Іванісов отримував зарплату і компенсації як нардеп. Загалом вийшло десь на $1 мільйон гривень. Заробітки дружини лишалися майже незмінними – 39 тисяч гривень. Плюс повернення якогось невеличкого боргу, все та ж мізерна сума за здачу землі в оренду і гроші з продажу старенького Mitsubishi. У 2021-му родина продовжила витрачати. Автопарк нових мерседесів, мабуть, здався Іванісовим замалим. Тож дружина восени 21-го придбала ще новенький Volkswagen Multivan. Обійшовся він їй тоді в ще майже 2,5 мільйони гривень. За тодішнім курсом це десь $90 тисяч. Всі родинні заробітки за той рік ледве-ледве покривали половину цієї суми, що означає, що в хід знову йшли заощадження. Ну і от знову, погодьтесь, це дивно. Відмовляти собі в усьому, їздити на старенькому Mitsubishi, складати, щоб що? Щоб потім воно різко прорвало, як тільки Іванісов став народним депутатом? Серйозно? Є ще один момент. Гроші, судячи з усього, Іванісови витрачали геть не лише на квартири і машини. Ось, наприклад, в тому ж 2021-му народний депутат розповідає, що вкладався у якийсь локальний футбольний клуб з Рівненщини. Я завжди допомагав цьому клубу. І не тільки своїми там постами і відзнаками їхніх перемог, так? Але і фінансово. Але я ж не олігарх. І немає в мене таких шалених грошей. Скільки я мог, стільки я допомагав, скільки він просив. Дружина нардепа, схоже, також інвестувала не лише в активи. Ось так, наприклад, її номер мобільного записаний в кількох інших абонентів. Маріна Шанель Клієнт, Маріна Леді Діор, Маріна Домінікана, Маріна заходила в карантин в Діорі, Маріна Ля Прірі Платіна Конс плюс Скін Кав'яр Сиворотка. Якщо з Діором і Домініканою все плюс-мінус зрозуміло, то останнє – це преміальний бренд косметики. Крем для обличчя Ля Прері зараз коштує трошки більше штуки баксів. Та сама сироватка Скін Кав'яр – 500. Ну і сорі, це вже просто ліричний відступ, який ілюструє, що гроші не збиралися, гроші витрачалися. І вже підходив момент, коли тих самих заощаджень вже б не вистачало. Тож, ідемо далі. Там все найцікавіше. Наші подруги із жіночого ветеранського руху до свого 6-річчя відкрили великий збір.
на 6 мільйонів для 6 захисниць з різних підрозділів. Гроші потрібні на засоби РЕП, наземні станції та дрони для захисту та ефективної роботи на найгарячіших напрямках фронту. Долучившись, ви забезпечите необхідне обладнання для штурмовички Андріани Сусак-Малиш, командирки взводу ЗСУ Оксани Ксени Рубаняк, командирки взводу БПЛА Юлії Микитенко, головної сержантки-командирки відділення зенітно-артилерійського взводу Вікторії Руни, аеророзвідниці Ірини Незламної та аеророзвідниці і FPV-інструкторки Валіко Коробкадзе. Активний QR-код для донату ви можете бачити на екрані просто зараз, а більше деталей про збір і реквізити шукайте в описі під цим відео. 2022. Країна приймає перший удар, потроху відбивається і оговтується. Величезні суми або розходяться по рахунках в якості донатів, або акумулюються, бо вкладатися в дорогі авто чи нерухомість виглядає і нелогічним, і недоречним. Сам Іванісов 14 вересня 2022-го в своєму інстаграмі публікує фото молодшого сина, який витрусив зі своєї скарбнички всі монетки, щоб віддати їх на шкільний збір для військових. Воно ж прямо волає про те, що кожна копієчка для фронту. Правда? Ну і вже за тиждень сталося те, про що Іванісов в своїй інсті не писав. 21 вересня нардеп інвестував в ще 2 квартири в Києві на 64 і 122 метри. Інвестиція обійшлася в понад 12 мільйонів гривень. Це більше 330 тисяч доларів за тодішнім курсом. Я вважаю, що є якісь пріоритети, звичайно, повинні залишатися. Якісь забаганки, там, машини по 1,5 чи 2 мільйона і таке інше, треба відставити в сторону. Певен, частина з вас вже якось мучилася питанням, хто ж ті люди, які посеред великої війни активно вкладаються в нерухомість? Ось вона, відповідь. Пояснити таку купівлю все тими ж заощадженнями, за рахунок яких купували мерседеси, паркомісця і квартири до цього, вже було б вкрай складно. Тож знаєте, звідки ці 12 мільйонів? Це подарунок від матері. Ірині Борисівні 66 років, і вона теж з Бердянська. В останні кілька років жінка встигла побути співвласницею 2 приватних компаній, але заробітки навряд звідти, бо офіційно одна була збиткова, інша показувала копійчаний дохід. Ще Ірина Іванісова зареєстрована в Бердянську як ФОП. Основний вид діяльності – роздрібна торгівля з лотків і на ринку. Я на роботі взагалі нахожусь, а що ви хотіли? Стосується вашого подарунку для вашого сина Романа Валерійовича позаминулорічного. Там була доволі значна сума, походження якої доволі складно пояснити. Власне, про це я і хотів запитати, звідки ці гроші. Як це звідки? Я всю життя працюю підприємцем. Як це? Откуда у мене гроші? Я просто дивлюся... Смієтесь или що? Ні, я всю життя працюю підприємцем. Плюс мне еще бабушка моя оставила заощаджение. Всю свою жизнь работала, мне 65 лет. Вы считаете, что у меня не может быть денег? Или что в Украине нельзя заработать грошей? Є іще одна важлива деталь. Схоже, що попри щедрий подарунок, який син нардеп використав для інвестицій в чергове житло в Києві, сама жінка світиться в тимчасово окупованому Бердянську. Бачите, ось дані з російського бізнес-реєстру. В ньому вказано, що Ірина Іванісова з липня 2023 року перереєструвала свій ФОП вже за російським законодавством. І тут же вказаний її новий російський ІПН. А ось ФБ-сторінка Іванісової. Ось це фото жінка виклала в грудні 23-го. За її спиною – Бердянський порт. Фото було зроблене орієнтовно з цієї точки. Що про це говорить Іванісова? Тут все забирается тогда. У меня есть недвижимость здесь. Ради того, чтобы оставить свою недвижимость нормально, и оставить ее детям потом. Или там продать и выехать в Украину. Мне надо было как-то ее сохранить. Тобто ви продовжуєте перебувати в Бердянську зараз, так? Зараз, да. Зараз ми рішаємо вопрос, як можна тут или продать, а чтобы продать ее как-то надо зарегистрировать, и только в таком случае ее можно будет продать. Свої питання ми надіслали нардепу в один з месенджерів, але станом на момент виходу цього ефіру відповіді так і не надійшло. Рік 22-й Іванісов закінчив, відвідавши Клеванську спеціальну школу на Рівненщині, де роздав дітям цукерки. Ці учні отримали солодкі подарунки.
А ще розповів вимушеним переселенцям про боротьбу з корупцією і роздав їм по апельсинці. Наша країна змінюється. Змінюється на 100%. І сьогодні вже немає тої тотальної корупції, ми боремося з цим. Так, знову відволікся. Ми наблизилися вже до найцікавішого в цій історії, але поки що давайте коротко підсумуємо. Отже, за 3 роки депутатства з 2020 по 2022 родина Іванісова купила нерухомості і автомобілів сукупно на $950 тисяч. Декларуючи при цьому, по суті, лише депутатську зарплату і скромні заробітки дружини. І використавши подаровані, чи нібито подаровані мільйони матері. Втім, і це ще не все. У 2023-му родина знову купувала. І це вже треба прямо показувати. Пішли. В квітні і червні 23-го автопарк Іванісових поповнився 2 нетиповими екземплярами. Сам нардеп оформив на себе причіп для перевезення човнів. Його ж старший син став власником гідроцикла. Ось такого. Так, давайте згадувати. Дружина Іванісова купувала дорогі автомобілі і квартири в Києві. Сам Іванісов інвестував материні мільйони теж в квартири в Києві. І куди ж той гідроцикл везти? Сюди, в Романків. Прекрасне місце, якихось кілька десятків кілометрів від Києва по чудовій Обухівській трасі, ліс, озеро і величезна концентрація дорогих котеджних містечок. В одному з таких, чи не найдорожчому в цій частині Київської області, навесні 23-го родина Іванісова і купила собі маєток. Котеджне містечко називається Аріель Віледж. Воно дуже нове. Продажі тут відкрилися не так давно, тож багато чого тут ще добудовують. З цього ракурсу виглядає це діло ось так. Зсередини ось так, ось так і ось так. Закрита територія, власний рекреаційний центр зі спортзалом, спа і кімнатою для конференцій, а головне – вихід до води і, по суті, власний приватний пляж. Рай для гідроцикла. Цінник у цього раю відповідний. Нині найдешевший наявний в продажу будинок тут пропонують за 38 мільйонів гривень. Найдорожчий коштує майже 87. Дружина нардепа купила маєток тут в травні 23-го, і тоді ціни в Аріель Віледж були дещо скромнішими. Наприклад, в липні того ж року за найдешевший котедж просили 30 мільйонів гривень. Це десь $800 тисяч. Глянемо в декларацію. Дивіться, ось купівля землі. Раз ділянка, 2 ділянка, 3 ділянка. Загалом майже 30 соток. Вони нібито обійшлися Марині Іванісовій менше, ніж в $1 мільйон гривень. 30 соток в Обухівському районі Київської області. На території закритого і дуже дорогого котеджного містечка. Менше $1000 за сотку. Ну так, реалістично. Дивимось нижче. Знаходимо ще один платіж на 2,3 мільйони гривень. Це фінансування будівництва. Гроші дружина нардепа заплатила Івану Грабовецькому. Не хочу вантажити вас купою зайвих деталей, перейду одразу до того, що Грабовецький – власник компанії, яка ось це котеджне містечко і зводила. А отже, це явно про фінансування будівництва тут. Відтак, якщо вірити декларації Іванісова, то будинок і земля під ним обійшлися родині в трохи більше, ніж 3 мільйони гривень. Це в 10 менше, ніж на той момент просив забудовник за котедж. І знаєте, воно по-іншому просто б не вийшло. Не в тому плані, що вони дійсно купили дешевше, а в тому плані, що якби вписали реальну вартість в декларацію, то в ній, в декларації, геть нічого б уже не зійшлося. Хотів поцікавитися, як так вийшло. За яку ціну мені продали, за таку я і придбала. Вони продають по 30 мільйонів, а ви загалом придбали за 3,5. Це якась... Це питання до власника земельної ділянки, яку він ціну поставив, не до мене. Тож помітно, що депутат дуже старався натягувати цю доларову сову на квартирно-мерседесовий глобус. Але, маємо, що маємо. Думаю, що на черговому засіданні антикорупційного комітету Верховної Ради буде що обговорити. А ми допоможемо. Наші юристи вже готують відповідні заяви до НАБУ і НАЗК. Бо це максимально не ок, коли родина народного депутата починає скуповувати мерседеси, гідроцикли, квартири і будинки якраз з того моменту, як він, власне кажучи, і став
народним депутатом, вписавши в декларацію якісь божевільні заощадження, яких вже теж не вистачає, пояснюючи покупки мільйонними подарунками від матері, занижуючи вартість в десятки разів. І все це на тлі заяв самого народного обранця, проклятих корупціонерів і роздачі апельсинок для пенсіонерів. Про таке розповідати, я думаю, і можна, і варто. Цим займаємося. А ще сподіваюся, що історією зацікавляться антикорупційні органи. Ну а ми проконтролюємо. Ви, до слова, теж можете долучитися і до цього контролю, і до нашої роботи, долучитися через підтримку нашої редакції. Зробити можна це через наш сайт або через платформу Patreon, ну або ж донатом. Всі необхідні лінки і більше інформації ви можете знайти в описі під цим відео. Ну а на сьогодні це все. Нагадую, це тільки початок, тож не перемикайтеся.